Я звертаюсь до канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка добуває свій останній термін. Я звертаюсь до фрау Меркель зробити добру справу для того, щоб запам'ятатися назавжди і в історії Європи, і в історії Німеччини. Зупиніть будівництво «Північного потоку-2». Зупиніть це будівництво, на яке ви сажаєте на російську голку наркоманську всю Німеччину, всю Європу. І ставите під загрозу безпеку всього світу. Нам сьогодні президент і МЗС розказують, які хороші заяви робить німецьке відомство іноземних справ. І які добрі заяви робить пані Меркель. Я закликаю наших німецьких партнерів від слів до діла. Не заяви робити, про які завтра забудуть усі, а справи робити, які увійдуть у віка. Або як Герострат, який спалив храм, або як людина, яка достойно війшла в історію Європи і Німеччини, як Гельмут Коль, який об'єднав Німеччину. Сьогодні фрау Меркель є можливість війти в історію на рівні з Гельмутом Колем, зупинивши Північний потік і надавши реальну допомогу і Україні, і захистивши Європу.